Здравствуйте, сьогодні хотілося б вам розповісти про дещо. Як ви знаєте, в кожного телефону настає той час, коли він починає тормозити. І це сталося так само і з моїм. І як це спасти, я вам розповім зараз. Перше, що вам потрібно зробити, це саме найкраще, це поставити стандартний лаунчер, який у вас стоїть. Після цього також рекомендую, якщо у вас дуже багато стоїть робочих столів і вони всі заповнені, то раджу вам також і почистити їх віджити, також почистити, щоб менше було папок, всього-всього. З цього ми беремо і удаляємо всі віджити, краще всього, зменшити їх до мінімальної кількості. Того, щоб це не жало оперативну пам'ять, так як якщо вони запущені на робочому столі, то вони завжди ніби як включені. І ваша оперативна пам'ять при цьому також використовується, що не дуже добре. Ось так, наприклад. Заходимо і дивимося в запущених програмах. І в нас будуть відображатися, що забита пам'ять. Ось так, як бачите. Наступний варіант – це почистити кеш вашої програми. Для цього можна, наприклад, зайти в налаштування і подивитися додатки. І натискаємо подивитися додатково і сортувати за розміром. І зверху у нас відображатимуться самі найбільші, хто займає. Наприклад, Fallout Shelter. Беремо і цієї програми немає. Ось, наприклад, Play Music. Цього ми беремо і чистимо кеш. Чистимо кеш і очищуємо дані. Після цього у нас зменшиться так, як кожна програма набирає кеш, щоб вона швидше запускалася. Але якщо у вас мало пам'яті і ваш телефон грудить, то сам кеш потрішки тормозить ваш телефон, що не дуже добре для старих телефонів, яким більше року або більше 2 років і взагалі. Ось так можна вирішити також проблему. Беремо просто і чистимо кеш в будь-якій програмі. Чистимо краще в усіх програмах, які у вас є. Наступний варіант також підійде в тих, кого встановлено, наприклад, Recovery. Для цього вам потрібно перейти в сам розділ Recovery. Запускаємо наш телефон в режим Fastboot і переходимо в Recovery. Також після цього, як ви попали в Recovery, для цього краще зробити. Натискаємо Wipe і робимо Wipe усіх ваших програм. Для цього це Wipe, він чистить кеш, далі, який все повертає ваш телефон до більш нормального і перевіряє, робить його більш дієспособним. Так, можна сказати, покращує ваш телефон більш до завіських налаштувань, але при цьому залишає всі ваші програми. А наступний варіант, це дуже простий і логічний вповні, це просто беремо і зменшуємо кількість наших програм. Беремо їх і удаляємо для того, щоб нас зменшилась пам'ять. Чим менше програм і ігор, тим краще наш телефон буде працювати. Саме краще, коли в нього будуть стандартні програми, тільки включені. І це покращить роботу вашого телефону. Наступний варіант дуже логічний і простий. Для цього вам потрібно зайти в додатки, в налаштування, потім додатки і слідкувати за тим, перейти в запущені або перевірити RAM. Для цього ми заходимо і перевіряємо, які програми найбільше використовують, щоб ваш оперативну пам'ять не жала програми і ваш телефон не тормозив, звісно, що дуже логічно. Беремо просто, наприклад, Viber, беремо його і удаляємо. Якщо вам дуже потрібний, то можна Telegram краще удалити, бо всі програми, які використовуються на найбільше оперативної пам'яті. Ось так беремо і чистимо, удаляємо програми, щоб вони не жали нашу оперативну пам'ять і наш телефон не тормозив. І щоб попасти до наступного кроку і зменшити тормознутість вашого телефону, вам потрібно попасти в режим розробник. Для цього ми кладемо номер складання і відкривається нам панель розробників. Параметри розробники і попадаємо в там такі кроки, як анімації. І ставимо анімацію вимкнено. Включаємо анімацію якомога менше, щоб анімації не було. І це зробити краще в усіх програмах, де це можливо. І ось тут зменшити всі анімації, щоб наш телефон не тормозив і не переключався довго між програмами і всім. Так ми відключаємо і зменшуємо тормознутість нашого телефону. Що досить непогано. Такий варіант. Самий останній варіант і самий логічний – це беремо, переходимо в налаштування і заходимо в режим копіювання і стирання. І чистимо наш телефон до заводських налаштувань. Після цього ваш телефон чиститься, оновиться і стане краще робити як майже як заводський, коли ви купляли. Ось такі. Ось так можна також почистити і оновити ніби наш телефон і не купляти новий, а користуватися старим, який у вас є досі. Ось такі кроки існують для покращення праці вашого телефона. Просто робите їх і ваш телефон буде працювати краще. І більше оновлений, і не буде так висунути.
і взагалі зменшиться лаг, і ви відтягнете срок для купівлі нового телефону. Ось такі кроки, кому буде цікаво, поставити лайки, розшарюємо друзями, підписуємось, хто ще не підписався, до наступних видів, пока-пока.